7 в Україні. На інтрі новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двоє військовослужбовців поранені на сході України. За добу ворог 9 разів порушив режим тиші. Зокрема, атакували з забороненої зброї. Поблизу Нью-Йорка, Новолуганського, Красногорівки і Травневого бив з автоматичних станкових гранатометів і великокаліберних кулеметів. Поблизу Новозванівки застосував протитанкові ракетні комплекси, а біля Мар'їнки накривав з мінометів 120-го калібру. Крім того, противник з безпілотника скинув гранати. Українські армійці відкривали вогонь у відповідь. Новий раунд переговорів між Вашингтоном та Москвою щодо напруження на українському кордоні запланований на 10 січня. Про це повідомляє агентство Франс Прес, посилаючись на власні джерела у Білому домі. Інформації про те, на якому рівні може відбутися така зустріч президентів чи інших осіб, наразі немає. Нагадаю, що 12 січня очікують перемовини представників Кремля та НАТО. Москва вимагає від Заходу гарантій нерозширення альянсу на схід. Там натомість відповідають, що Кремль переймається не своїми справами. Жахлива аварія на Закарпатті. Напередодні ввечері в селі Серне нетверезий водій сів за кермо і збив двох хлопчиків, які стояли на узбіччі. Один із них помер на місці. Йому було 9 років. Другий на рік молодший потрапив у лікарню. У нього перелом стегнового суглоба. Водія затримали, він був у неадекватному стані. Не зупинився після того, як збив дітей. Проїхав ще 300 метрів і врізався в огорожу. Водія наразі затримано у процесуальному порядку, і він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Також слідчі звертатимуться до суду про тримання фігуранта на період розслідування під вартою. Підозрюваному загрожує до 10 років позбавлення волі. Прийшов, придбав, уколов. Так тепер імунізують проти грипу. Вакцинуватися проти нього можна просто в аптеці. Проєкт розробили в Міністерстві охорони здоров'я і вже втілили в деяких регіонах. Тетяна Бобрик перевірила на собі, наскільки швидко і легко можна зробити щеплення. Дивіться самі. Бажаю здоров'я. Скажіть, що ви можете мені порадити від температури, кашлю, нежиттю, ломоти в тілі? Або, може, просто вакцину? Так, вам не почулося, адже тепер захиститися від грипу можна просто в аптеці. І така послуга вже доступна у Києві, Вінниці та Дніпрі. Це пілотний проект Мінохорони здоров'я. Вакцинуватися можна людям старшим за 18. На підтвердження треба показати паспорт. Перевіримо, наскільки зручна ця процедура. Для початку купуємо препарат у цій же аптеці. Чим саме та проти якої недуги щепитися, можна вибрати. У нас в аптеці є вакцини не тільки від грипу, а також від дифтерії, гепатиту, кору, правця. Зараз найчастіше вакцинуються від грипу, також вакцинуються як діти, так і дорослі. Далі йдемо на огляд до лікаря. Прекрасно. 114/76. Це ідеальний тиск, ідеальний пульс. Параметри роботи серцево-судинної системи в нормі. Якщо показники здоров'я в нормі, медпрацівник після підписання пацієнтом письмової згоди робить укол. От у нас вакцина, ми на одній руці. Зараз ми обробляємо ділянку антисептиком. От. І, власне, це якраз зона дельтаподібного м'язу лівого, і ми це все зафіксуємо обов'язково в карточці. Все в стерильних умовах, знімаємо ковпачок, трохи спускаємо повітря. І все. За кілька хвилин після процедури ви отримуєте довідку про вакцинацію та річний імунітет до грипу. За словами лікаря, робити такі щеплення в аптеці зручно, а головне – безпечно. Всі розуміють, що в період пандемії і важко, і страшно йти, звичайно, в поліклініку, там, де велике скупчення людей. Тому міністерство, розуміючи цю проблему, воно вирішило поліпшити, спростити доступ людей до профілактичних щеплень, зокрема, зараз перед сезоном грипу і застуд, і зробити такий пілотний проект «Вакцинація від грипу в аптеці». Ба більше, вакцину проти грипу можна поєднати з протиковідною. Ми можемо це робити хоч в одному кабінеті, єдине, що в різні ділянки тіла. Наприклад, в праву руку робимо від COVID-19, в ліву руку від грипу. Від початку епідсезону від грипу щепили майже 15 тисяч українців. У планах вакцинувати понад мільйон. Тетяна Бобрик, Олексій Шматов, телеканал Інтер.
Заручники негоди. Два автомобілі швидкої застрягли на засніжених дорогах у Запоріжжі. В обох випадках водії не змогли самотужки здолати підйом. Тож на допомогу медикам прибули рятувальники, які їх відбуксирували. А взагалі за добу лише в Запоріжжі надзвичайники 6 разів виїжджали вивільняти з заметів автівки. Застрягали і легковики, і вантажівки. Всього за добу співробітники служби порятунку за допомогою спецтехніки та тросів витягнули на проїзну частину автошляху 2 вантажних автомобіля в місті Запоріжжя, 2 легковика у Мелітопольському та Пологівському районах, 2 автомобіля швидкої медичної допомоги. Сніжитиме в Україні найближчими днями. Синоптики попереджають про морози, ожеледиці і хуртовини. У Карпатах уже повідомили про лавинну небезпеку. Засипатиме снігом і центральні регіони. Також там прогнозують сильний вітер і заметіль. Схожу погоду очікують сьогодні і в інших областях. Рятувальники попередили про можливі аварійні вимкнення електрики. І вкотре закликали без нагальної потреби не сідати за кермо. Групу нелегалів затримали прикордонники на Закарпатті. 8 чоловіків прямували до Румунії. Жодних документів із собою не мали, але назвалися громадянами Пакистану. Усіх їх затримали і доправили до прикордонного підрозділу. Наразі встановлюють причетних до організації цієї незаконної подорожі. Майже 80% дорослого населення вакцинували в ЄС. Про це заявила президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Такого показника вдалося досягти лише за рік. Перші щеплення європейцям почали робити ще в грудні 20-го. У ЄС імунізують 4 вакцинами – Pfizer, Moderna, AstraZeneca та Johnson & Johnson. Також нещодавно європейський регулятор дозволив використовувати препарат компанії Novavax. 40 тисяч євро за підроблений ковід-сертифікат. На таку суму у Франції оштрафували лікаря. Інцидент трапився у регіоні Овернь-Рона-Альпи. Медика також засудили до 6 місяців ув'язнення умовно. Крім того, йому заборонили практикувати за фахом наступні 5 років. Лікар уже пенсійного віку працював у будинку для літніх людей. Його звинуватили у підробленні 35 сертифікатів про щеплення, зокрема і власного. Провину чоловік визнав, каже, не довіряє вакцинам. Пластикові діжки, металеві пляшки та корпус скейтборда – усі ці предмети поєднує музика. Здавалося б, із простого сміття в Іспанії створюють справжні інструменти для гри. Як звучать такі винаходи, знає Вікторія Парфенюк. Якщо заплющити очі і лише прислухатися до звуків, то неможливо розпізнати, що всі ці інструменти виготовлені зі сміття. Тут є і скрипка з різнокольорових пляшок від газованої води, і струнний бас з корпусом із скейтборда, і, звісно, барабани. Ось такі з пластикових діжок. Уперше побачивши ці саморобні барабани, я подумав, що вони звучать погано. Але сюди встановили якийсь клапан з велосипеда. І тепер звучання чудове. Щоразу дивуєшся і запитуєш себе, як це відбувається. Просто магія. Такий унікальний оркестр з назвою «Музика перероблення» є в іспанському Мадриді. У ньому 20 учасників, які лише починають вивчати світ музики. Це переважно діти, які не мають змоги брати уроки в приватних вчителів. Їх навчає Віктор. Він і є засновником ансамблю. Ідея полягає в тому, щоб працювати з дітьми, для яких уроки музики є недоступними через соціальні та сімейні причини. Тому ми вирішили запропонувати їм шанс самореалізації. І водночас дати друге життя деяким речам, приміром, консервні банки перетворити на скрипку. Так, 6 років тому в оркестр прийшла Крістіна. Тоді дівчинка ще нічого не знала, ані про ноти, ані про гами. Та сьогодні стала першою скрипкою в оркестрі. Уже навчає наступне покоління музикантів. Я й подумати не могла, що колись гратиму на скрипці. Мої рідні так здивувалися, коли дізналися про моє хобі. Просто в районі, де ми живемо, це дивина, щоб 12-річна дівчина вчилася грати на якомусь інструменті. Оркестр уже давав концерти в Мадриді і навіть виїздив на гастролі. Юні музиканти відвідали кілька іспанських міст. Саме там таланти угледіли представники професійних навчальних закладів. Тож 4 учасників оркестру отримали стипендії в музичних школах та державних консерваторіях. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». І досі залишається вакантною посада короля у Великій Британії. Я нагадаю, пару шукають не Єлизаветі ІІ. На острів Піл потрібен наглядач замку для догляду за баром, готелем і палацем 14 століття. Його величність також прийматиме і розважатиме гостей. Посада короля є офіційною. Існує навіть особливий ритуал вступу до неї. Наглядати за островом потрібно протягом 10 років.
І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8:00, тоді побачимося. До зустрічі.